плакати. Не плачу, не треба плакати. Не треба плакати. Ой, не вистачає. Ой, не вистачає. Не вийшло в мене заморозити діток. Вони такі швидкі, хрудкі. Ой, мабуть, дід Мороз по дорозі загубив і розтратив весь свій мороз. Зараз дівки відпочину трішки, наберусь морозу, ой, і сили. А потім будемо з вами ще гратися, добре? Ой, дід Мороз, ваш мені допоможе. Я! Ось,
будемо всі кусати цю цукерку. Так? А подивимо зараз, може, що ж там сидить? А ну попробуйте, всі сіли на місяці. Зараз всім буде подивимося. Чекаємо на сюрприз. Може, там всім вистачить подарунок. Ой, звичайно. Звичайно, така велика цукерка, а всередині ще багато-багато подарунок. Буде ж відкрити. Хай буде мир над нашою дітей.